Будучи народним депутатом, ви виявили за кордоном валютні рахунки та офшорні компанії Павла Лазаренка та ще багатьох інших можновладців. Кого ще і як вам це вдалося? Пане Дмитре, друже, питання, як це вам вдалося, ви майже повторили, як на зустрічі мене запитав Леонід Данилович Кучма, коли був присутній покійний Царство Небесне, генеральний прокурор Григорій Ворсінов і голова Служби безпеки Володимир Радченко. Коли я в черговий раз поклав Леоніду Кучмі ксерокопії банків всіх документів, навіть документів, які я привіз за реєстрацію офшорних компаній. Лазаренко? І Лазаренко, і Юлії Тимошенко, і Олександра Волкова, і сімейства самого Кучми, валютні рахунки за кордоном Пінчука. Він питає у Ворсінова, ти можеш мені добути, отак от показати документи, те, що Омельченко мені поклав? Ворсінов каже, ні. Він питає у Радченка, Володимир Радченко, це ж компетенція розслідування Генеральної прокуратури наша. Президент якось так трохи виходить із себе, каже, так, а для чого тоді я тримаю Генеральну прокуратуру і Службу безпеки, мені достатньо одного Омельченка, щоб він це за вас отробив. І він задає запитання, як тобі вдається це доставати, привозити? Що ви сказали? Я відповів теж з гумором. Кажу, пане президенте, ви вчились на ракетчика, а я на контрозвідчика.